Добрий день, я Савайло Анатолій. Традиційно запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Він так і називається Савайло Анатолій. Запрошую вас подивитися на зовсім новий інструмент від торгової марки Bosch. Це потужна кутова шліфмашина Bosch GVS24230GZ. Хочу вам розповісти доволі сумну історію, як Bosch вирішив розмістити виробництво в Росії і тим самим втратив і свій завод, і ринок кутових шліфмашин по всьому світу. По-перше, вони там були неякісні, вони стали навіть дорожче, ніж були до цього випускалися в Німеччині. Звісно, я мову йду про самі найпотужніші шліфмашини для бетону, які використовували всі майстри. Це GVS24230 Львів і 26230 Львів. Повірте, я маю справу з прокатом, з майстрами, котрі працюють по бетону, з професіоналами. Так от, повірте, вони всі пішли від Bosch, всі як один. Відмовилась від цих машин, коли вони почали випускатися в Росії. Надійність впала, якість впала, тому вони всі перейшли на Makita. Зараз Bosch пробує відновити своє панування, але це дуже тяжко буде зробити. Тому до вашої уваги ось така кутова шліфмашина. Як на мене, це крок вперед. Що в ній мені подобається, на що впадає око, що тут є циклонний фільтр, який затримує більшість абразивних частин великого діаметру. І, звісно, вони не попадають на якір, і якір не так зношується. Звісно, тут якір залитий, статор теж залитий, як на якісно. Але які б вони були неякісно виготовлені, абразив може стерти все, що завгодно. Тому, як на мене, цей циклон, який дуже зручно опорожнювати, це прорив. Це ноу-хау, яке достойно вашої уваги. Дуже проста і надійна система. Що по цій кутовій шліфмашині? Що вона має? Вона має досить багато захистів. Тут є плавний пуск, тут є захист від перевантаження, тут є захист від повторного пуску. Ті необхідні речі, які треба, тут є. Тут в комплекті антивібраційна ручка. Ну, давайте попробуємо запустити, подивимося, як вона запускається. Тепер пробуємо включити, вона не включається, для цього її треба виключити. Ви бачите, що кнопка тут фіксується і дуже легко розфіксовується, щоб її виключити, треба трошки натиснути. Вони залишили цей інструмент щіточним, бо у них є ще безщіточні, але вони неймовірно дорогі. І я не бачу смисла в безщіточному двигуні. Тут є щітки, які, бачите, дуже легко доступ прямий. Навіть не треба нести в сервіс. Але краще понести, повірте мені, я ж то маю справу Bosch. Якщо у вас сточилися щітки, то краще відправте безкоштовно на Bosch. Вони вам вставлять самі нові щітки. Тим, крім того, перевірять всі механізми і поміняють ті механізми і частини, які, по їхньому думку, вже треба міняти. Тому не міняйте самі щітки, відправляйте на Bosch. Тепер ви бачите, що у Bosch тепер три кріплення, і це дуже зручно. Ручка можна закріпити в трьох місцях. Фіксатор традиційний, нічого такого немає. Кожух так само дуже надійно, немає тут швидкого захисту, швидкого знімання, але ось такий болт прикрутили і забули. Традиційно фланці бошівські з резинкою,
ви не побачите таких інших виробників, вони антизалипання якесь, щоб воно не там не залипло. Ну, як на мене, пристойний техніка, і впевнений, що вона буде служити. Тим більше Bosch дає гарантію 3 роки, і цим треба користуватися. Звісно, по Bosch є багато іншого інструмента, тому телефонуйте мені, я вам дам вичерпну інформацію. Але саме головне, знайте, що Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила землі моєї країни. Тому бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за російським, за руським кораблем. Там їм місце. А до українців, що хочу зазначити, якщо ви працюєте, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Я з моєю родиною купила автомобіль для ЗСУ. Я сподіваюся, що так має поступити кожен підприємець. Ми працюємо самі. Ми можемо. Я сподіваюся, що і ви зможете. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!